У ці різдвяно-новорічні дні мрії українських дітлахів мають виповнюватись. Про це, незважаючи на складну ситуацію на фронті, дбають наші мужні військові. Розповіли на своїй сторінці у Смілянському навчально-виховному комплексі школі дитячому садочку номер 15. Святими Миколаями для дошкільня цього закладу стали захисники – воїни 22-ї ОМБР Сергій, Андрій та Олександр. Вони за дорученням випускників цієї школи, підполковника Андрія Капковського та волонтера Івана Кривденка, передали різдвяні подарунки для дітлахів. Тепер у садочку вихованцям будуть слугувати нові прилади – інтерактивна дошка, ноутбук, проектор, ламінатор. Також серед подарунків – папір офісний та для ламінування, сучасні іграшки для хлопчиків та дівчаток і ящики з солодощами. Несподівано, неочікувано та надзвичайно приємно, що наші захисники не лише нас захищають, а мають можливість допомагати найменшим діткам України. Пам'ятаємо, пошановуємо і безмежно дякуємо. Щиро написали зворушені педагоги школи родини номер 15. Сергій, Андрій та Олександр передали челендж добрих справ далі 56-й бригаді.